сами в Армении, вы армянская диаспора. Нам интересно, какие у вас программы для Армении, связанные с Арменией? I should protect the rights of the Ukrainian citizens and get an order. Підтримати люди, які мають декілька характеристик. Це мають бути молоді люди. Я хотів би чути від українського кандидата в президенти. Мені шкода, що сьогодні на республіканському стадіоні, куди Володимир Олександрович запросив мене і виборців. Поважайте їх. Поважайте Україну. Дякую вам і слава Україні. І ще раз дякую всім, хто взяли участь в сьогоднішній нашій зустрічі. Дякую, Петро. Можна по бізнесу, бажаю обіцяли про не після. Дякую. Ми зробимо наше велике фото. Ми боремося за майбутнє України. Це велике, фантастичне європейське майбутнє. Успішної країни. Великої країни. Вільних. Щасливих. Дякую! Спасибі! А я їм довідки маю на свій запас.